всі це прекрасно пам'ятають, які були події тут, в обласному управлінні, тому що ми вважали, що мафія Колісника – це одна з найбільших мафій лісничих в Україні. І ця людина найбільш корумпована, найбільш збагатилась за рахунок простих лісівників, за рахунок простих наших мешканців сіл нашої Волинської області. І проходять часи не тільки на лісовому господарстві, а й по всіх інших державних управліннях, на жаль, повертаються люди старої системи, або не відбувається абсолютно ніяких змін. Якщо ці люди колись працювали, тому має бути обґрунтована програма, чому вони повертаються, з якою метою і що вони можуть чинити, і чи нема за ними шлейфу того корумпованого. Ми з вами, представники громадськості, в тому числі, є платниками податків, на які утримується дана галузь. І тому я би хотів, щоб ніхто не пробував десь там педалювати розмови на тему, що ми тут, в лісі, самі розберемося. Я їздив з Колісником, познайомився спеціально, щоб подивитися, що це за людина, і як тебе керував. Вона сказала, що ви смієтеся? Я бачив, що було з Колісником, коли він керував, і коли зараз ми прийшли, шаблями помахали, поскидали всіх, і остались барани без цього, без пастуха. Квартирку був хороша людина. І нема чого, товариші, говорити, що він від Колісника. Нащо говорити на Колісника? Він Колісник у нас був директор, він до людей, до робочих ставився по-людськи. Звісно, до начальства може він і не добре ставився, але до нас, до людей ставився. Так, як про те, що хочу. І нема чого Колісника у цьому, всякого діти. Нема чого, правий сектор. Чого приїжджали? То ми дурні були. Було нам тоді зробити, взяти бити, да, трохи побити вас. Дитина сирота. Ха? Дитина сирота. І його тепер треба поплюшити. Безстидники, безстидники. Так, є в мене помилки, були помилки. Є в мене було два кримінальні провадження, які закінчилися судами. Так, це було. Це, що сьогодні я почув, що наговорюють по цуманських питаннях, по Володимирську. Ну, не треба, я просто прошу, не наговорю. Це, що є, я за це відповідав, я за це готов сьогодні відповісти і на майбутнє. Громадським активістам я дуже вдячний з однієї сторони, що сьогодні вони це все прозоро бачать, дивляться на це все. От. З другої сторони, я вас попрошу, не розвалюйте цю галузь Волині, вона і так розхитнеться. Це, що бачу я. До того часу, поки не почне роботу комісія, Папенко Олександр виконує обов'язки під неусипним оком громадськості, виконує обов'язки керівника управління. І про кожне його порушення, я надіюсь, якщо вони такі будуть, ми будемо знати і відповідно реагувати на ці порушення.